Хрести і вінки під вікнами. Після великодні скандалу Воскресенську на Миколаївщині кілька тонн старих хрестів, пластикових вінків, які напередодні поминальних днів повигрібали складовище і мали вивезти на звалище, селищна влада чомусь вивантажила неподалік людських осель. Коли селяни обурились і зійняли розголос у соціальних мережах, ці гори сміття магічним чином загорілися. Видите, весь мусоскладовище, кресты, венки, бутылки, цветы. Микола Чепурний живе у крайній хаті перед пустирем. Каже, коли побачив, що перед вікнами виросли величезні купи могильного сміття, не міг повірити своїм очам. Одразу пішов до сільського голови. Он говорит, да, мы знаем, извините, высыпали как бы, ну, по ошибке. Мы все это решим. Сьогодні зранку ці купи запалали. Какой-то пацан на мопеді. Запалил. И горит со всех сторон. Значит, это тщательно с нескольких сторон полилось бензином или солярой. Оскільки у цвинтарному смітті чимало пластика, село одразу огорнув їдкий дим. Гарь, конечно, сильно воняет и вообще ужас. Ядовитая, да. Вызывает рак вообще легкий. Колись на цьому місці нацисти розстріляли 7 тисяч євреїв, розповідає Віктор Смірнов. Він із товаришами вже кілька років воює із селянами, аби ті не кидали у балку сміття. Як тепер людям говорить, що не можна збрасувати мусор, якщо власть сама привозить сюди мусор і збрасує в ці ж єврейські балки. Від розплавленого пластику на століття зруйнується ґрунт, побоюються люди. Найбільше турбуються за місцеве джерело. Ну, вот этот родник, знаменитые еврейские слезы, если вот эти перегнивания все пойдут под землю, они автоматически идут в грунт, то есть они засоряют воду. Як іронія над всім тим, що тут відбувається, виглядає ось ця табличка, її кілька років тому повісила місцева влада. Відповідно до цієї таблички, штраф у 1700 гривень загрожує всім, хто буде викидати тут сміття. Поки люди чекають поліцію та рятувальників, до балки приїжджають представники сільради і одразу накидаються на активістів, мовляв, це вони підпалили сміття. Зачем було поджигати от це? А хто ж поджег? Ну хто поджег? Ну хто поджег? Я люди з міста забрали, я взагалі в місті був. Віктор Миколаївич, ну хто поджег? Керівник апарату каже, голова сільради не винен, мовляв, могильне сміття завезли сюди без його відома і винен в усьому завгосп, той кається. Перед проводками просто убирали на кладбище, щоб убрали на кладбище. Некуда було вивезти, вивезли сюди временно. Сьогодні договорено, все, сьогодні все вивезеться. Особисто завгосп Мількович поніс дисциплінарне покарання. Тим часом приїжджають пожежні. І підтверджують, пластик підпалили навмисно, і загасити його тепер нелегко. Велика кількість горючих матеріалів скопичилась в одному місці. 150 квадратних метрів площа пожежі. Такі пожежі дуже тривалі. В поліції запевняють, на винних чекає як мінімум штраф. Кваліфікуємо за завданими збитками. Мабуть, це буде адміністративна відповідальність. Вже спалені хрести і вінки звідси обіцяють вивезти. Коли ж наведуть лад на всій території, у сільській раді поки не знають. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, спецкор 2+2.